наближенням нового року у всіх населених пунктах краю встановлюють символи свята ялинки. Рахів не виняток. Ось така новорічна красуня з'явилася на центральній площі міста. Цьогоріч новорічне деревце заввишки 10 метрів. Прикрасили ялинку у червоно-білих тонах, а на верхівці встановили янгола, який повинен охороняти всіх рахівчан у різдвяний період. Повнює новорічну різдвяну атмосферу у місті ось такий олень з санчатами. Тому всі бажаючі можуть підійти і сфотографуватися на пам'ять. Місцеві жителі з радістю готуються до відзначення зимових свят і вітають закарпатців з Новим роком. Всього найкращого і конець війни, бо вже нарешті настав. Всього найкращого, в першу чергу миру, злагоди в сім'ях і грошей побільше. Усього найкращого. Тож найзаповітніше бажання жителів Рахова – мир і злагода в країні та родинах, які, варто сподіватися, подарує всім українцям 2017 рік.